половина пробурена вже в радянський період, в 50-ті роки. Прилипи сурковому, звичайно, що вже не ударним способом, а системою ротару, вона є дуже потужна. Ви бачите, яка товщина металу, ви бачите, як вигайте. Є то, що великі тиски були, і зараз є не менше. І пробурили так само, здається, понад 2 кілометри. Кожна сурковина вода, як кожна людина, має свій пасок. Дуже багато параметрів. Її пробурили в радянський час. Звичайно, що вона може на початках так само функціонувала. Тобто не потрібно було глибинний насос в спосіб, тобто про його ідеалку якого насосу, а зразу нафта йшла в лінію і добувалася. Пізніше з року, де вона все одно потужна, має багато нафти і газу, тут же встановили глибинний насос. Та й на всіх сурвинах, на ту глибину, де нафта, спустили на колонах, тобто на трубах, бо зовсім ви обкладні, як я кажу, рури обкладзінові, закриває всередині колона експлуатаційна, музейка, де це вище, от фактично в самому серединці є такої товщини. Там спущений насос на плюка, бачите, яка та штанга досить груба, на інших сурковинах є вище. І от той паркан, що ви в музеї бачили, трошки стонче штанга. Тобто дуже груба, значить дуже велика глибина, щоб вона не обірвалася, щоб вона мала потужність тягнути всю рідину, яка є в землі, це переважно вода, нафта і газ. Ну також і пісок може бути. Десь з перфоратор пропускають, коли перфоровані куди, то коли розкиди, виходить, скільки буде нафта і газ, тиск відповідає пісок і нічі. Це все вага. І то саме бачите. Ківак, тобто ківон, журавель по-різному кажуть, має головку експлуатаційну, редуктор. Важелі мусить бути обов'язково, тому що як воно опускається, він не важелі не потрібно, а коли воно тушува гультяне, то треба, щоб ці важелі, бачите, вони йдуть вниз, то є противаги, як кажуть. От, вони металеві, і вони тягнуть до гори. Ну і ззаді вже є двигуни електричні, бачите, на газових передачах. Саме вже газові передачі не шкіли є, а вже часу зимові і смурколі. Пускається на глибину, насос пумпує нафту. Нафта, газ, вода, все піднімається тим насосом і йде в цю лінію. Чому вона нам тут наверх не виходить? Бо от стоять закручені сальні. Бачите, оператор, бачите, ключ такий, коли міняєте його пропуск. Але десь через сальні, бачите, проходить вода і нафта, яку ви можете побачити. Може не трохи, але є чисто штана, є для капки нафти, коли нафти, і газ виходить в гори пропуск. Бачите, нафта, але її нема, підтікає, сальні тут пропускали. Це є сам природний колір нафти, вона є, повинна бути світлость, така жовта, коричнева, а потім вона просто окислюється, і вона стає вже чорна. Бачите, як то нафта чорна, чи там... Тобто вона така жовта? Жовта, навіть коричнева, є нафта аж до білого кольору. Думав, це вода з ржою. Ні, ржи тут нема зовсім, не може бути ржи. Воно тут все жирне, нафіг, і ржи тут не може бути. Відбувається в тій лінії, бачите, є манометри, вони що совєтські, певно, теж 70-х, 80-х років, не майже не діють. Але чути, крім шуму двигуна, це де деколи було більше, це тими раз були, як шипить газ. Тобто йде отими лініями видобуток нафти і газу. За трубний простір, за колони, так як та цибуля має кілька одежок, теж десь там, хоча вже труби цементовані, колона та експлуатаційна має цементована, вони кожні труби всі скручені, але їх ще тепер цементують з 50 років, все одно десь газ проходить, то й за трубний простір і отою колоною появити вентилятор, тобто засунки ті самі, вже йде так само і йде в ту саму лінію автоматично. Це видобувна радянського періоду. Ми сьогодні приїхали, ще бачимо, що воно працює. Ми будемо їхати по Бориславі, всі ми побачимо, що деякі не працюють, вони тільки зупинені. Тобто вони тимчасово, оператором зупинені, для того, аби не витрачати електроенергію, ресурс, для того, аби поклада нафта і газ підійшла. І тоді періодично за кілька годин чи за день-два їх оператор знову включає, вони знову періодично складною кількістю годин, аби він працює. Тобто відповідно, щоб постійно вони не працювали. І ще цікаво, ви тут побачите, тут на ній є номер 1600. Тому що в польських часах
Сурдовини всі мали назви. Андрій, Петро, Гаврило, Василь, Каско, Мариско, іменами жінок, коханок, дочок. Надавали фір, іменами географічними, іменами країн, політичних діячів, різних релігійних діячів. І прийшла радянська влада в 40-му році, усім Сурдовини пронумерували. Вийшло майже приблизно 1500 свердловин було пробурено в Борславі за австрійські допустки часи. Тобто від Роберта Донса до 39-го року приблизно на території Борислава 1545 пробурено. Ви бачите, в Бориславі вже вона не має назву, 50-х роках радянська пробурена, вона вже має тільки номер 1600. Тобто вже зразу видно, що після 1500 дуже радянська пробурена, це ж зразу автоматично ви як дійти тепер як спеціалісти, подивитись на нові сурдовини і будете знати, що дуже радянського типу після 1500. І от такі сурдовини так купують в Україні, в Румунії, в Баку, в США, в всьому світі. А це номер написано? А це номер написано? Так. Лежить сніг, замерзло, а ті от труби не мають ні снігу, ні морозу. Вони є теплі. Тому що піднімається ця тепла рідина, чи вода і нафта. Наша нафта є дуже парафіниста. Тепер нафтопереробні заводи, які переробляють нафту, виділяють той парафін. І просто ці продають вам озокерит, ми вже знаєте, там, для тих, щоб лікуватися. Це вже штучний озокерит. Це не є природний парафін, природний озокерит, який в шахтах в Бориславі видобували. Це вже є з нафтою. Хоча структура і майже та сама. Але ті труби наші, експлуатаційні колони, коли температура все вище і вище до експлуатації, особливо тут вліє, вона охолоджується парафін, осідає на стінках. І стінки труб всередині змужуються, і видобуть нафту води, і вода потім буде теж охолоджується, замерзає, яка зменшується на вигляд. І тоді вважає наша цілий ЗЕ, ЛНГ-1, ремонтно, капітальний ремонт сурдовини називається. Приїжджає, перший оператор виключає, зупиняє головку. Та бачите, вона відкидається до верха. Бачите, там є штуцер, який тримає. І ще головка відкидається на бік. Як завіса, і головка на бік. Бачите, вона до голови відкидається. Витягає всі штанги. Витягає експлуатаційну колону. Складається. Штанги в одну сторону. Це називається рампа. Тобто місце для складання штанг і круг тих експлуатаційних, вони є півові землі. Складають тут люди, приїжджає важка дорога, друга машина, бо тут кілька стою А-подібною вежею. До речі, може ми десь домикати, якщо тенці визитимося побачити. Парова машина, вода дуже розігріта аж до пари, кипяток, і той пар пропарюють тут круг. І той парафін, залишки нафти розчиняється і стікає там з бірничок, який землянин виходить там робітники лопатами на тракері завозять. Це називається нафтовий шлам. Пропарюють і труби, труби ще очистяться, без парафіну. Того діаметру, який в них мають мати, які повинні. І ті труби назад, раз-раз-раз спускають на закінці, це на певну медулу. Після труб запускається насос на ЛТК, штанга, тому металеві, закривається назад. І видно, ну все скручується, скручується, під'єднується, машина виїжджає, звичайно, оператор потім підходить, включає, служить. Тобто я тут спав. Машина скручує, тримає двигун дизелю на машині. Під кронблок є, він тримає якісь штанги. Але вже робіт. Так, все автоматизовано, тільки робітки тут скручує, вийшло, бачите, квадрати маємо хіба того ключа. Там пару відкинуться, там багато. Закручується. Вона не розкрутиться, бо вона не рухається. Вона вверх-низ, як штоп. Штоп.
Ні, зараз вона ні. То зимою, коли холод мороз, то вода не замерзає, бо вона тепла йде. Вода, нафта, що там є. Переважно вода йде, знаєте. Так, то нафта з водою стікає. Бо є тут вода попала зараз від дощу, відночі то ще й дощова вода. А буває, що, що вода буває деколи з нафтою йде. Але це переважно тут сальники. Є сальники, які закривають, які тримають той шток. Які, аби під високим тиском нафта не ходила, але а тут є просто велика діра і вона. Куди ця труба йде? Йде у збірник, йде в загальну лінію, і от за тими деревами є великий нафтозбірний пункт. За тими деревами. І вся нафта з Борисова, зі східу, йде на той нафтозбірний пункт. Там є сепаратори, тут є компресори для газу, там є насоси для нафти. І приблизно десь на 20 кілька, то ви бачите, де що? За тою хатою йде газопровід, а трошки далі, метрів 300, за тою горою, де ви не брали? Сюди ви в цьому пагорбі. То є нижче, де ви нафта зберегла, бачите? Зразу пару метрів, за тою нафтою йде нафтопровід. Тобто є коридор, ми себе то розділили на сотні метрів. Таким коридором через Борислав, попри те, як ти проїзд від Костанця, подається в другому 12 кілометрів, 12 кілометрів до нафти. А газ іде тепло з кінці Борислава, то коридор на газу перевозить. Для нас перевозляє і ресурси. Знову виділяють газовік. Газовік, які мішають до будинку, всі мішають на газовіку. А що ти газ не дає дороже, не дає відстрілювати людям. А от це, коли ми нас переважно старіли, попадали в кузи. Завод має свою електроенергію. Зараз це для нашого виробництва.